Наплічники та щоденники дітям, що навчатимуться на територіях, де ведуться активні бойові дії, можуть не знадобитись. Попри те, що малеча хоче ходити до школи, в Охтирці жоден заклад освіти офлайн працювати не буде. Про те, як школи та садочки організовують навчальний процес, дивіться в нашому сюжеті. 1 вересня до охтирських шкіл підуть 19 класів першачків, що на 2 менше, ніж торік. Попри воєнний стан, навчальний рік обов'язково розпочнеться, завіряють у відділі освіти. Тим паче, що педагогічний штат вже майже укомплектований, і залишилось лише 6 вакансій. Обов'язково буде навчальний рік в Охтирці, буде він в дистанційній формі, і за те, що, як ви знаєте, наша громада знаходиться в зоні активних бойових дій. На сьогоднішній день поки це питання дистанційний формат. Через рашистські обстріли більшість навчальних закладів Охтирки отримали пошкодження різних ступенів. Міський голова Павло Кузьменко обіцяє, школи обов'язково відремонтують. Проте цього року діти навряд чи сядуть за шкільні парти. Частина навчальних закладів вже відновлена, у частині ведуться роботи за рахунок тих коштів, про які було задекларовано ще у квітні місяці. Вже у деяких наших навчальних закладах поміняли першочергово вікна, поміняли система опалення, яка розмерзлася. У школі кажуть, за 2 роки карантинних обмежень і вчителі, і учні призвичайлись до дистанційного навчання. Навчальний рік розпочнеться в режимі онлайн, але для нас це не новина. Заклад протягом кількох років працює на платформі «Зручне навчання». Ми вже маємо досвід організації такої роботи, єдиний інформаційний простір і, звичайно ж, технологічне забезпечення для цього процесу. Звичайно ж, є діти, які зараз перебувають за межами міста Охтирки і за кордоном, але жоден з них, з великою радістю повідомляю, не відмовився від продовження навчання в нашому навчальному закладі. Охтирчани онлайн заняття підтримують, адже безпека попри все. Дітей шкільного віку двоє. Я багатодітна мати. На жаль, війна. Так розуміють, що не вище дому, чим подвал. Так, ми за дистанційне навчання. Краще посидіти вдома і навчатися дистанційно. Не залишили поза увагою і дошкільнят, для яких готують навчальні програми. Вихователі дитячого садочку «Сонечко» наразі відвідують курси з онлайн-технологій, а також постійно підтримують зв'язок зі своїми вихованцями. Незважаючи на реалії сьогодення і режим воєнного стану, дошкільний заклад очікує і отримали згоду батьків 173 дітей на дистанційну форму навчання. Вихователі будуть проводити його відповідно до блочно-тематичного планування, будуть надавати дітям і батькам рекомендації різного плану. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда» тут.